Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас і зараз анонс першої частини програми. Ліфт відкрили у військовому шпиталі. Збір коштів тривав майже 2 роки, підйомник обійшовся у 500 000 гривень. 9 сіл об'єдналися в одну громаду. У Славутському районі створить Улашанівську ОТГ. 33 мільйони на доступні ліки. В області в цьому році виписали понад 200 тисяч рецептів на безоплатні медикаменти. У важкому стані 12-річний хлопчик зі Славути, якого вчора вдарило струмом на залізничному вокзалі. Про це повідомила лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. За її словами, дитина отримала 50% опіків тіла і потребує оперативного втручання. Нагадаю, вчора ввечері у Славуті хлопчик виліз на дах вантажного потягу і доторкнувся до високовольтної лінії. Від ураження струмом на ньому загорівся одяг. Дитину доправили до реанімації Славутської центральної районної лікарні, а звідти перевезли до Хмельницького. Стан хворого важкий. Важка опікова травма – це електроопіки, вони, як правило, завжди глибокі. Площа опіків до 50% поверхні тіла і опіки глибокі. Друга – АБ ступінь. Хлопчик потребує дороговартісного тривалого лікування. Завтра йому буде проведене перше оперативне втручання. 7-річний хлопчик, якого вчора збив автомобіль у Хмельницькому, перебуває в хірургічному відділенні міської дитячої лікарні. Його стан задовільний, повідомила головний лікар медичного закладу Наталія Зимак-Закутня. Нагадаю, вчора о 18-й годині на вулиці Курчатова у мікрорайоні Гречани дитину збила маршрутка. За словами речниці обласного управління поліції Інни Глеги, хлопчик перетинав дорогу нерегульованим пішохідним переходом. В результаті аварії дитина отримала забої. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження, повідомила Інна Глега. Якщо вину водія маршрутного таксі доведуть, йому загрожує до 3 років обмеження волі. Слідчі наразі з'ясовують усі обставини ДТП. Медичний ліфт сьогодні запрацював у Хмельницькому військовому шпиталі. Гроші на його встановлення збирали майже 2 роки. За словами директора благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини Володимира Волинського, підйомник обійшовся у 535 тисяч гривень. Це повністю благодійні кошти. Зараз у військовому шпиталі, що на вулиці Чорновола, лікуються та проходять реабілітацію 150 пацієнтів. Серед них ветерани та бійці АТО. Більше розкаже Юрій Курочка. Михайло із Кам'янця-Подільського отримав поранення на сході. Тимчасово пересувається на візку. Без сторонньої допомоги, розповідає медсестра Нелі Хімченко, хлопець обійтися не може. Щоб транспортувати Михайла з палати на маніпуляції, медична сестра залучає колег. Не було ліфта, то носили хворих на ношах. Брали, допомагали нам лікарі, медсестри і молодший медперсонал. Ну, слава Богу, є ліфт. І тепер вже легше всім з ліфтом. Триповерхове приміщення Хмельницького військового госпіталю звели у 40-х роках минулого століття. Проєкт шпиталю не передбачав встановлення ліфта, розповідає начальник медзакладу Сергій Мельник. З початком бойових дій на Сході збільшилася кількість важкотравмованих і, каже, виникла потреба в підйомнику. Збільшився потік важких хворих, травмованих, які не могли пересуватися самостійно, а потужності госпіталя у санітарах не було. Тому ми відчули гостру потребу в побудові ліфту для того, щоб транспортувати швидко і якісно травмованих і поранених на другий і на третій поверх, безпосередньо в реанімаційне відділення, а також операційне, які розташовані поверхом вище. Павло Гуцел лікувався в госпіталі разом із дружиною. Тоді на собі відчули, як важко підніматися з поверху на поверх. Я лікувався з дружиною і бачив проблеми. І ми сказали, так далі бути не може. В одіялах облизано ніхто носити більше в 21 столітті людей не буде. Через це сього все почалося. Постійна робота, 20 місяців постійна робота. Це дуже велика справа. Павло Гуцел об'єднав навколо ідеї встановлення ліфта однодумців. У вересні 2016 року у госпіталі створили благодійний фонд і розпочали збір коштів, каже директор фонду Володимир Долинський. Кошти поступали від організації, від фізичних осіб, від юридичних осіб, зі шкіл. Кошти поступали з дитячих навчальних закладів. Кошти були різні, від 50 гривень і до
десятки тисяч гривень. Коли дзвонить, скажімо, людина представляється і говорить, я інвалід другої групи, ну, я хотіла б пожертвувати то, що можу. 50 гривень. Підйомник, який встановили у шпиталі, має кілька рівнів захисту. Всередині кабіни регулюється температура, є кнопки виклику медсестри та зв'язок з диспетчером. Юрій Курочка, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Понад 220 тисяч рецептів за урядовою програмою «Доступні ліки» отримали жителі Хмельниччини з початку року. Про це повідомила головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. За її словами, цьогоріч на виконання програми область отримала більше 33 мільйонів гривень субвенції. Станом на сьогодні використано 20% від цієї суми. І це, запевняє Ольга Трач, відповідає плану використання коштів. До випуску рецептів залучено 807 лікарів первинної ланки. Хочу нагадати телеглядачам те, що 5 лютого наказом Міністерства охорони здоров'я номер 177 був розширений реєстр лікарських засобів, які входять в програму «Доступні ліки». Туди додавалось два лікарських засоби, дві міжнародних непатентованих назви – це лозартан та глібенкламід. Станом на 1 квітня вже виписано понад 220 тисяч рецептів, з них отоварено понад 170 тисяч рецептів по сумі відшкодування. Взагалі на область на 2018 рік субвенція з державного бюджету на місцеві бюджети була виділена у сумі 33 121 600 гривень. На сьогодні відшкодовано 6 710 000 гривень, що складає від загальної суми відшкодування майже 21%. Уже понад 100 000 жителів області скористалися даною програмою. Нагадаю, отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою можна у будь-якій аптеці, що підписала договір з місцевим органом влади, долучилася до програми і має наліпку «Доступні ліки». Другий регіональний конкурс «Благодійна Хмельниччина» відзначив кращих меценатів і волонтерів області. Переможців обирали з 8 десятків претендентів. Кому дісталася відзнака «Ангел добра» в цьому році, розкаже Тетяна Ворожцова. У Хмельницькій філармонії нагороджують меценатів, благодійників і волонтерів, які виграли у конкурсі «Благодійна Хмельниччина». Олена Лішук з Полонного очолює волонтерський рух «Твори добро, даруй надію», який допомагає онкохворим. Її колектив отримав відзнаку «Ангел добра» і здобув перше місце у номінації «Благодійна акція». Це для нас дуже несподіванка, так як ми це все робили не для того, щоб нас хтось відмітив і навіть подякував, але це дуже приємно. Для нас це дуже важливо, що наша праця і труд не тільки є у спасінні дитини, але й оцінена іншими людьми. У номінації «Благодійність неурядового сектору» перемогла хмельницька волонтерка Тетяна Баско. Жінка разом з колегами допомагає бійцям на сході України. Звичайно, ми працюємо не для нагороди, не для слави, але в той же час дуже приємно, що іменно наш колектив, волонтери, які працюють в торговому центрі «Дитячий світ». «Благодійна Хмельниччина» – конкурс, який в області влаштовують вдруге. Цьогоріч його організувала громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки». Аби подякувати небайдужим людям, каже співорганізаторка конкурсу Марина Українець. Це ще один спосіб сказати нашим волонтерам, добрим людям, які роблять ось таку непросту справу, величезне спасибі. Торік переможців конкурсу «Благодійна Хмельниччина» визначили у 8 номінаціях. В цьому році їх 10. Відзнаки «Ангел добра» отримали благодійні фонди «Хеседбеш», «Центр Добриня» та «Карітас», а також громадська організація «Тепло рідних сердець» та кілька підприємств області. Усього на конкурс було подано 81 заявку. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Нова об'єднана територіальна громада з'явиться на Хмельниччині. У Славутському районі 9 сільських рад утворять Улашанівську ОТГ. Про це нам повідомила радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. Після об'єднання Центральна виборча комісія має оголосити у цій громаді перші вибори. За словами Вікторії Любенчук, всього на Хмельниччині планують утворити 53 об'єднаних тергромади. Станом на сьогодні їх є 41. Нині в області залишаються 4 райони, де не утворено жодної громади. Теофіпольський район, Ізяславський район, Староконстантинівський район і Вінковецький район. Згідно перспективного плану, там є громади, але на даний час
така в нас ситуація. Ми зараз безпосередньо як Центр розвитку місцевого самоврядування активно працюємо над цим, щоб там, щоб доповісти, проінформувати людей, щоб розказати їм, що таке реформи, що таке, тому що в них немає на даний момент прикладів, щоб подивитися на своїх сусідів з їхнього ж району. Ви дивитеся «Подільську панораму», далі анонс її другої частини. 80 продуктових кошиків роздали благодійники. Фонд «Карітас» влаштував щорічну акцію до Великодня. Стомат-кабінет на колесах. В Ізяславському районі медики обласної стоматологічної поліклініки лікували селянам зуби. Мистецтво бою покажуть подільські юнаки. 12 спортсменів представлять область на відкритому чемпіонаті Вінницької області з панкратіону. Пересувний стоматологічний кабінет сьогодні працював у селі Ліщани Ізяславського району. Троє медиків обласної стомат-поліклініки надавали послуги селянам та підопічним місцевого будинку-інтернату для людей похилого віку. Найбільше роботи на таких виїздах, каже лікар Олександр Вакулюк, у хірургів. Ми не можемо фізично охватити ту кількість роботи, яку вони потребують. Люди хочуть бути вислуханими. Люди хочуть поділитися своїми проблемами, люди хочуть отримати якусь порцію уваги, порцію того самого лікування. Завідувач Ліщанської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Андрій Андрусенко каже, візиту дантистів з обласного центру чекали. Зубного лікаря в цьому селі немає останніх 3 роки. 3 роки вже кабінет не працює. Скоротили ставку лікаря. І лікар пішов. Підопічні будинку-інтернату возимо у районну стомат-поліклініку. Машину, якщо там болить, то рішаємо всі питання. З якими проблемами зверталися селяни до дантистів і чому у Ліщанах закрили стомат-кабінет, розкаже Світлана Поробок у завтрашніх випусках новин. 80 подільських родин отримали безкоштовні великодні кошики. Продуктові набори переселенцям, малозабезпеченим сім'ям та родинам, які опинилися у кризових ситуаціях, вручили в обласному благодійному фонді «Карітас». Закупили їх за гроші проєкту «Мобільна робота з молоддю в Україні», повідомила його координатор Марина Березюк, а також за пожертвування вірян греко-католицької церкви. На великодні дарунки витратили близько 30 тисяч гривень. Докладніше розповість моя колега Тетяна Пресикар. Геннадій Білоусов – переселенець з Горлівки Донецької області. Чоловік розповідає, більшу частину пенсії витрачає на ліки, а от на смаколиках доводиться економити. «Карітас мені допомагає, ліки дає. Навіть кілька років тому допоміг фінансово». Пані Ірина теж переселенка. До Хмельницького вона переїхала 3 роки тому. Спочатку сама була підопічною «Карітасу», тут знайшла і власних вихованців. Жінка тренує футболістів. «Завдяки цьому фонду я стала волонтером, так же само їм допомагаю в будь-якій ситуації. Допомагає так само з великоднім кошиком, я вже вдруге його получаю. Для мене цей набір дуже хороший, місяць-два в мене вполне». До великодніх кошиків працівники обласного благодійного фонду «Карітас» поклали паски, яйця та ковбасу. До святкових продуктів додали крупи, масло, консерви та солодощі, розповідає координаторка проєкту «Мобільна робота з молоддю в Україні» Марина Березюк. На обліку в благодійників перебуває понад 200 підопічних. Цьогоріч підготували 80 великодніх дарунків. «За кожної акції в нас люди бувають ті ж самі, залишаються, буває додаються інші люди, тому що відбувається кожних півроку в нас ротація наших клієнтів, користувачів, підопічних, так можна назвати. Люди, які вже вийшли з складних життєвих обставин, подолали якусь кризу, вони вже не потребують нашої допомоги, можуть самостійно справлятися, але інші люди звертаються до нас, і ми вже в кожну наступну акцію включаємо інших людей, додаємо також». Акція зі збору продуктів для великоднього кошика тривала на Хмельниччині місяць, каже Марина Березюк. На святкові дарунки витратили близько 30 тисяч гривень. Тетяна Пресикар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 20 робіт представлені в експозиції «І воскрес Христос». Їхні автори – викладачі та учні школи іконопису «Нікош», яка відкрилася у Хмельницькому більш як 2 десятиліття тому. Директор школи Микола Бенедищук розповідає, за час її існування відбулося майже 500 виставок. Окрім України, у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Мексиці, Польщі та Литві. Усі образи виконані у традиції візантійського та академічного іконопису. Їх бачила моя колега Ольга Нісміянова. Ольга Войтюк прийшла у школу іконопису «Нікош» 15 років тому. Нині тут вона навчає сакральному мистецтву інших, розповідає. Серед написаних нею особисто ікон 3 прикрашають церкву на її батьківщині – Голосківський Свято-Миколаївський храм у Летичівському районі. «Створення ікони десь займає мінімум там 4 місяці.
4 місяці. Є ікони, які більш такі складні сюжетні, пишуться десь рік. Процес створення ікони розпочинається задовго до того, як на дошку ляже перший мазок, каже засновник Нікошу Микола Бенедищук. Написання ікони починається з обробки і підготовки дошки, тому що від того, як підготовлена дошка до написання в подальшому ікони, залежить її вік існування в природі. Тому для цього використовується липа або кіпаріс, потім дошки набірні, тому що якщо зробити одну, то її буде, її покрутить цю дошку. Вони набираються з декількох і стягуються ззаді шпугами. Потім на ці дошки наноситься паволока, це льняна тканина, а потім наноситься липка з 3-4 шари. Тільки після цього можна приступити вже до письма ікони темперами або акриловими фарбами. Ікона написана отак, як я розповідав, з гарної дошки, добре підготовленої, потім такими фарбами. Вона може існувати в природі 300-400 років, чому, а то навіть і більше. Мистецтво написання ікон пан Микола удосконалював у Греції, у Костаса Гергодіадіса. Переконаний, рукою іконописця водить Бог, тому і підписи авторів на образах не ставлять. Школу іконопису Нікош заснував у Хмельницькому 1996 року. Запевняє, на той момент вона була єдиною у незалежній Україні. Сьогодні тут навчаються 106 учнів, поступово засвоюючи традиції візантійського та академічного написання лику святих. До канонічної ікони відноситься візантійська техніка письма. Вона побудована в основному на лінії, на лініях і на зворотній перспективі, що неприємливо для академічної. Академічна – це більш живописна техніка письма, і вона ближче до картини. До Великодня у Нікоші підготували виставку ікон – центральний образ експозиції «Воскресіння Христа». Під час відкриття вихованцям Хмельницької художньої школи запропонували спробувати відтворити деякі з елементів, що їх використовують при написанні ікон. Серед учасників майстер-класу – Настя Чернюк. Для мене іконопис – це, ну, по-перше, практика. Я давно мріяла бути в іконописі, ще з дитинства, і думала, ось що це таке, і тут випав такий шанс. Загалом в експозиції представлені до 20 робіт учнів та викладачів школи іконопису Нікош. Це не лише ікони, але живописні роботи на біблійну тематику. Крім того, роботи майстрів декоративно-прикладного мистецтва, великодніх подільських писанок та вишитих рушників. Виставка діятиме упродовж 2 тижнів, вхід на неї вільний. Ольга Несмянова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. 50 дітей з Волновахи Донецької області відвідають Хмельниччину на Великодні свята. Їх візит відбуватиметься у рамках всеукраїнського проєкту «Схід та Захід разом». Про це повідомила керівник прес-служби Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. Впродовж 4 днів діти перебуватимуть у родинах із Дунаєвецького та Кам'янець-Подільського районів. Для гостей також заплановані майстер-класи, змагання та екскурсія до старої фортеці. 12 спортсменів представлять Хмельниччину на відкритому чемпіонаті Вінницької області з бойового мистецтва панкратіону, розповів керівник громадської організації Академія змішаних бойових мистецтв «Дамаск» Дмитро Павлюк. Змагання відбудуться цими вихідними в Вінниці. Виступатимуть учасники змагань у повноконтактному розділі «Фул». В чемпіонати області турніри ми веземо дітей, спортсменів, ми їх там якби обкатуємо, дивимося, хто, що, в які помилки. Бо в залі вони всі чемпіони, а виїжджають на якісь змагання і починається мандраж, то страшно, то там ще якісь, то якісь там технічні помилки, можливо, в нашій підготовці. Ми просто дивимося на цих змаганнях якісь там наші недоліки. Після відкритого чемпіонату Вінницької області збірна Хмельниччини від'їжджає на чемпіонат України з панкратіону, розповів Дмитро Павлюк. Змагання заплановані на 14 квітня в Тернополі. За їх результатами сформують команду для участі у європейських і світових змаганнях. Тут ми відбираємо вже самих сильних, тут вже на обкатку вже їхати немає як. Тут у нас вже є поставлені цілі для спортсменів, які вони мають виконати на цих стартах. Ну, тут вже ми будемо вже вимагати максимум. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.